10 січня. Сьогодні згадуємо святих мучеників, 20 тисяч спалених у Никомедії, а також святої мучениці Домни. Було ж це 303 року, коли Діоклетіан, якого намовив його співправитель Максиміан Галерій, почав жорстоко переслідувати християн. Тоді було спалено церкву, що стояла навпроти царської палати. У церкві зібралося дуже багато народу. Було це не на праздник Різдва Христового, коли військо оточило церкву. Тоді начальник наказав християнам, щоб вони йшли принести жертву божкам. Але ніхто з церкви не вийшов. Тоді погани її підпалили, і всі християни прийняли там мученицьку смерть. У Мінеях подано, що число святих мучеників було 20 тисяч осіб. Однак це треба розуміти так, що стільки було всіх мучеників, які під час усього переслідування прийняли мученицьку смерть у Никомедії. А кожного дня гинуло сотні вірних. Мечі тупилися, кати падали від утоми, стоси трупів лежали на судилищі, а кров християнська плила і плила. Натомість на їх місце ставали новонавернені погани, які приймали святе хрещення. Дорогі в Христі, так багато впродовж років було мученицьких смертей. Пам'ятаємо в своїх молитвах і дякуємо Богові за тих подвижників, які подавали нам гідний приклад того, як потрібно вірити і довіряти Богу.